Вітаю, шановні телеглядачі. 8:30 на годиннику. Тож свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. Депутати Миколаївської міської ради не погодили виділення 33 мільйонів гривень для комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго», без яких почати опалювальний сезон буде неможливим. Про це йшлося під час засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою міста у вівторок 11 вересня. На засідання прийшов директор «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов з двома питаннями – реструктуризація комунального підприємства і виділення коштів перед опалювальним сезоном. За словами керівника КП, департамент житлово-комунального господарства не хоче займатися питаннями опалення, так як існує департамент енергозбереження та облтеплоенерго йому фактично підпорядковується. Тому необхідно провести реструктуризацію і проголосувати за перепідпорядкування комунального підприємства. Друге питання – виділення 33 мільйонів гривень для можливості початку опалювального сезону. 25 мільйонів – це податки, решту коштів – погашення заборгованості по заробітній платі. Депутат Миколаївської міської ради Владислав Єнтін заявив, що до тих пір, поки не прийде виконуючий обов'язки директора департаменту ЖКГ Кузнєцов, він не братиме участь у комісії, не голосуватиме. На засіданні з 9 депутатів були присутні лише 5, голос Владислава Єнтіна був вирішальним. Питання з виділення 33 мільйонів для «Миколаївоблтеплоенерго» залишаються невирішеним. Єланинським відділом Вознесенської місцевої прокуратури затверджений і направлений до суду обвинувальний акт щодо 45-річного раніше судимого жителя селища міського типу Єланець, у якого при обшуку правоохоронцями виявлено та вилучено наркотичний засіб канабіс вагою понад 500 грам, який останній незаконно виготовляв та зберігав для власного вживання. Про це повідомило прес-службі прокуратури Миколаївської області. В обласній універсальній бібліотеці імені Гмирьова відбулася презентація україномовного видання книги секретаря міської управи Григорія Г. «Історичний нарис столітнього існування міста Миколаєва при Гирлі Інгулу 1790-1890 роки». Постать Г, вона більш знакова, ніж важлива, тому що все-таки його називають літописцем міста Миколаєва, і його заслуга в тому, що він розповів історію міста широкому загалу. Я гадаю, що його книга була досить популярною, тому що тираж був досить серйозний, хоча й не збереглися лише окремі примірники. Книга написана не з позиції військового суднобудування, як ми звикли, а з позиції міської громади, з позиції її благоустрою, стабільності і безпеки. Тобто ця книга про миколаївців, для миколаївців, що на сьогодні може слугувати, до речі, гарним підручником з місцевого самоврядування або ж з політичної боротьби, оскільки вона писалась, дякуючи Богу, не професійним істориком, а професійним політиком. Як розповів Валерій Чернявський, книгу переклали українською, щоб наблизити до читача. Іменно український перевод, саме український переклад, він відкривав широкий люфт для адаптації текстів. У зв'язку з цим книга добре читається, сприймається пересічним читачем. Саме для цього було витрачено стільки душевних сил і енергії. Під час презентації говорили і про заходи вшанування пам'яті Григорія Ге. На будинку, який він збудував і в якому мешкав, встановлять меморіальну дошку. Зараз будинок виглядає так. Фасад потребує ремонту. За 3 місяці від тієї зйомки там нічого не змінилось. А от могилу Григорія Ге упорядкували. Там городяни організували прибирання. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація ранкового випуску телевізійних новин Миколаївщини. А далі у ранковому шоу «Новий день» мова піде про секрети манікюру, особливості якісного та тривалого покриття нігтів. Тож буде цікаво з моєю колегою Інною Савіцькою. Я прощаюсь до наступних зустрічей вже о 13:30 на телеканалі «Миколаїв». Залишайтесь з нами та знатимете більше.